Я вірила, що на початку війни люди, які проживають в центральній Україні, піддаються радіації. Я в той період часу замислювалася не так над тим, як хто саме розпилює там радіацію чи піддає нас радіаційному впливу, як над тим, що це відбувається, а від нас це приховують. Аля повтор ситуації з Чорнобильською трагедією. В той момент більше акцент стояв, що йде тотальний заговор, і рано чи пізно про це дізнається світ. Я була під таким жорстоким впливом цієї ж пропаганди. Привіт, я Івона, мені 26. Наразі я початківець, проджект-менеджер. За освітою я фахівець комунікацій. На початку війни, приблизно в березні місяці, я була впевнена, що ми рано чи пізно піддамося радіації. Особливо це стосується центральної України, Києва. Я була впевнена, що Київ – це таргет номер один. І що люди, які залишилися в Києві, отримають певну дозу радіації, можливо, вже отримали на той період. Я не можу сказати точно джерело, але я впевнена, що це телеграм-канали, коли я в той момент перебувала в Києві і час від часу я насправді дуже мало перебувала на вулиці. Мені здавався дивним там захід сонця, умовно, він трішки не такого відтінку. Мені здавалась не така на смак вода, це не зовсім про Київ, але я реально була впевнена, що там на смак, на запах вона змінилася. І це точно через радіацію, яка вже повсюду. В один момент прийшло підтвердження, що потенційно ця історія з радіацією – це правда. В один день, ввечері, коли я їла салат, в мене відколовся шматок зуба. Як ви думаєте, яка перша моя думка була, чому? До цього, на секундочку, ні разу в житті я не пломбувала собі зуби, і типу ніяких проблем взагалі, в принципі, в мене в житті не було. Це була паніка. Перша реакція, ну все, це точно, що це радіація. Я розказую цю історію мамі, розказую там сестрі, всі з мене, типу, сміються. На мене ніхто із близьких і рідних не може зреагувати. Це було досить непросто. Навіть кохана людина, яка умовно має там в усьому приймати мене, правильно розуміти, підтримувати, ніяк не зреагувала, і нуль там взаєморозуміння я отримала. Ну, ясна річ, що я відразу вже записалася до стоматолога, а прибігла майже зі сльозми, тому що я хотіла почути від людини підтвердження, та, це радіація і все погано. Але що ви думаєте? Ні, я не почула цього. Мені зробили там знімок, показали, що це був просто каріес. Ні, я це не почула. Я в той момент зреагувала, начебто це ще плюс до ком'юніті людей, які просто від мене відвернулися. Я говорила про це з коханою людиною на той момент, в мене були відносини, і я була ініціатором покинути Київ. Я дуже багато разів просила його зі мною перебратися, тому що в мене була можливість, скажімо, місце в Полтаві, у мами, де б ми могли перебути спокійно. Це непорозуміння стало, можливо, навіть вершиною, чому ми повністю завершили стосунки. Я все ж таки перебралася до своєї мами в Полтаву. Так, в мене була в Києві робота, так, мене, в принципі, тримав хлопець, відносини, можливо, якесь там інше майбутнє, але ні. Моє рішення було інше, бо я не відчула тут ні підтримки, ні розуміння, а навпаки, якусь тотальну змову проти мене. Це було дуже непросте рішення, тому що це був і розрив із хлопцем, це були конфлікти на роботі. І, чесно кажучи, коли я відмежувалася від соціума, коли я просто елементарно якось відпочила з думкою, що тут я точно в безпеці, це, мабуть, повпливало класно на мою нервову систему в першу чергу, бо якось начебто перезавантажилась трішки, плюс якийсь конект з природою. І це, мабуть, також стало ключиком до розуміння, що мова не про радіацію. Зараз я чудово розумію, що це все дезінформація, і це дуже непогано вибудована така інформаційна кампанія проти нас.
Треба дійсно говорити, проговорювати з близькими, з рідними. Якщо вони не чують, дистанціюватися. В моєму випадку це допомогло. Друге, чистити свою інформаційну площину. Ну, тобто, замислитися і взяти телефон, просто почистити ці пабліки, що ми читаємо, на що підписані, це нічого не варте. Але результат може бути класним, шукати опору в собі.